Що означає спроба анексії Росією окупованих територій України для жителів цих регіонів? З якими наслідками зіткнеться Кремль після таких дій? І як спроба анексії вплине на подальший хід війни? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Президент Росії Володимир Путін 30 вересня підписав укази про так зване приєднання до Російської Федерації окупованих територій Запорізької, Херсонської, Донецької і Луганської областей України. Підписання за участі очільників підконтрольних Москві окупаційних адміністрацій відбулося у Кремлі. Під час виступу Путін повторив свої звичні тези про дискримінацію російської мови в Україні та нібито волевиявлення жителів окупованих територій. Несломлений народ Донбаса, Запорожжя і Херсона сказав своє слово. Хочу, щоб мене услышали київські власті і їх реальні хазяїва на Западі. Щоб це запомнили всі. Люди, живучі в Луганській, Донецькій, Херсоні і Запорожжі, становяться нашими гражданами. Навсегда. Крім того, Володимир Путін заявив, що нібито хоче припинити бойові дії і повернути Україну за стіл переговорів. Ми призиваємо київський режим немедленно прекратити вогонь, всі бойові дії, ту війну, яку він розв'язав ще в 2014 році, і повернутися за стіл переговорів. Ми до цього готові. Об этом не раз було сказано. Но выбор народа в Донецке, Луганске, Запорожье и Херсоне обсуждать не будем. Нагадаємо, що напередодні Путін підписав укази про визнання так званої незалежності окупованих російською армією території Херсонської і Запорізької областей України. В своїх указах президент Росії посилається нібито на принципи міжнародного права, а також результати так званих референдумів, що пройшли на окупованих територіях України з 23 по 27 вересня. Україна та багато інших країн називають ці так звані голосування фіктивними і незаконними, вказуючи на те, що вони пройшли в умовах окупації і бойових дій, всупереч національному законодавству і міжнародним нормам. Цього ж дня, коли Володимир Путін підписав укази про так зване приєднання до Росії окупованих територій України, президент Володимир Зеленський оголосив про подачу Україною заявки на пришвидшений вступ до НАТО. За його словами, Україна вже де-факто пройшла свій шлях до Північно-Атлантичного альянсу. Також Володимир Зеленський зазначив, що Україна готова до переговорів з Росією, але з іншим президентом, не з Путіним. Вся територія нашої держави буде звільнена від цього ворога, ворога не тільки України, але й самого життя, людяності, закону і правди. Росія вже знає це, відчуває нашу міць, бачить, що саме тут, в Україні, ми доводимо силу наших цінностей. І саме тому вона поспішає, влаштовує цей фарс і спробує анексії. Сполучені Штати Америки у відповідь на дії Росії 30 вересня оголосили про нові санкції. У Білому домі їх назвали швидкими і жорсткими. Президент Джо Байден наголосив, що США продовжать мобілізувати міжнародну підтримку для України і надавати Україні устаткування, необхідне для захисту. Нові санкції стосуються російських і білоруських посадовців та їхніх родин, оборонного комплексу Росії, експортних обмежень і інші заходи. Їх впроваджуватимуть у Міністерстві фінансів США, Державному департаменті та Американському міністерстві торгівлі, повідомили у Білому домі. Депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань у коментарі новинам Приазов'я зазначив, що проведення так званих референдумів і швидке оголошення Путіним приєднання окупованих територій до Росії пов'язане з просуванням на фронті української армії. Ну, це закінчення логічного фарсу, який був проведений в Херсоні під назвою референдум. І це його логічне закінчення. Ми всі розуміємо, що останнім часом саме час почав грати проти Путіна, і поступова деокупація українських земель від ворога, те, що відбулось на Харківщині, що зараз відбувається на Сході і в Херсонській області, ми бачимо стале просування наших збройних сил в деокупації територій. Саме це викликало терміновість проведення цих псевдореферендумів, псевдодійств на окупованих територіях.
І саме таким поспіхом вони були проведені. Ми всі розуміємо, що вони абсолютно фейкові і не містять під собою будь-якого волевиявлення. Але окупанти використали це саме для того, щоб закінчити ось цими підписаннями договорів. Сергій Хлань вважає, що спроба Росії анексувати частину території півдня і сходу України є підготовкою до ядерного шантажу. Ну, після такої заяви вони спецоперацію свою перейменують саме в контртерористичну операцію. Ну, це нічого не міняє, тому що це все буде відбуватися і надалі. Далі вони поспіхом будуть приймати рішення в своєму парламенті. І після вже закінчення всіх юридичних процедур будуть вдаватися до ядерного шантажу. Я так розумію, наступний етап – це буде шантаж використовування ядерної зброї. Путін так і каже, що фактично він готовий до переговорів, але вже це не стосується якраз ще не анексованих, але початку анексованих територій. Тобто обговорення анексованих територій вже не виходить за межі переговорів. Депутат Запорізької обласної ради від міста Мелітополя Павло Тимофєєв зазначив, що посилання Путіна при спробі анексії на норми міжнародного права не відповідає дійсності. Путін так поспішав анексувати Запорізьку область, що забув, що потрібно, ну, хоча б керуватися певними міжнародними нормами. Ну, по-перше, він каже про те, що є декларація ООН про самовизначеність, про право самовизначення корінних народів. І тому в своїх указах він пише, да, про корінний народ Запорізької області. Ну, вибачте, немає такого корінного народу у Запорізькій області. У нас Україна є унітарною. Всі, хто проживають на території України, є українцями. Ми, корінний народ, українці, самовизначилися в 91-му році і живемо далі. Немає корінного народу Херсонської області, немає корінного народу Запорізької області. А якщо ми побачимо історичні, да, реалії, то взагалі на теренах Запорізької і Херсонської області не було взагалі жодного корінного народу. Це там 200-250 років тому були переселенці з різних країн. Депутат зазначив, що Росія прагне зробити з окупованих територій півдня України чергову сіру зону. Юридичних наслідків немає, а фактичні наслідки – Путін хоче перетворити територію Запорізької області в черговий ДНР, ЛНР, Абхазію і так далі. Де є територія безправ'я, де панують так звані бандити в погонах, бандити з ФСБ, де не буде ніколи економічного розвитку, бо жоден придатний, здатний інвестор не прийде в сіру зону, де взагалі не працюють жодні норми, жодні правила, жодні закони. Професор кафедри міжнародних відносин Національного авіаційного університету Максим Ялі називає спробу Кремля анексувати частину території півдня і сходу України точкою неповернення. Головний висновок – це є точкою неповернення. Це фактично оголошення війни всьому Западу. Насправді, більша частина звернення була присвячена якраз до Заходу. Нагадали всі так звані гріхи колективного Заходу і проти Китаю, і проти Індії, які, звичайно, допомагають Росії втримати економіку від тотального краху, закуповуючи їх енергоносії, і спроба об'єднати у антиколоніальній боротьбі весь антизахідний світ. Тобто переважна частина була якраз присвячена зверненню мешканцям і інших країн, а не окупованих територій, які сьогодні анексували. Чому точка неповернення? Тому що зрозуміло, що ані Захід, ані Україна не визнає цю анексію, і війна
війна переходить на зовсім інший етап. Також політолог зазначив, що у Кремлі намагалися відтворити атмосферу, яка панувала 2014 року під час спроби анексії Криму. Це прецедент, безумовно, коли країна визнає незалежність окремих територій, навіть не псевдореспублік, які він утворив на Донбасі. Тут навіть поспіхом не заморачувалися робити щось на кшталт того, що вони зробили в 2014 році на окупованих територіях Донбасу. Ну і, звичайно, що стосується російської аудиторії, це намагання повторити ефект від Крим-нашу 2014 року, об'єднати суспільство для війни з Заходом і Україною. Але, звичайно, на тлі успіхів ЗСУ протягом останнього місяця, насамперед на Харківському напрямку, цього не вдасться. Але це була спроба, і з цим пов'язана непідготовленість і швидкоплинність оформлення анексії. На окупованій частині півдня України проходитиме подальша фільтрація і примусова паспортизація, вважає Максим Ялі. Ну, там буде тривати фільтрація, звичайно, примусова паспортизація, тому що, звичайно, на тих територіях, які вони окупували в 22-му році, невеличка лише поки що частка людей, навіть які там залишилися, встигли прийняти російське громадянство. Буде, звичайно, тотальна паспортизація, боротьба і виявлення тих, хто не згоден з окупацією. Тобто там будуть жорсткіші міри для виявлення тих людей, які позитивно налаштовані до України. Репресії, репресії і ще раз репресії. Ну і, звичайно, будуть намагатися зараз тих, хто кого мобілізують, перекидувати ці непідготовлені частини, щоб втримати фронт. На думку експерта, інтенсивність бойових дій найближчим часом буде лише зростати. В тому сенсі, що було зрозуміло, що Росія намагалася, і ось зараз буде ще, намагатися цими погрозами, ядерним ударом, зокрема, та скоєнням терактів за допомогою величезних ракет, РСЗО, те, що ми бачимо останніми днями в Дніпрі, в Запоріжжі, примусити Україну до капітуляції. Але, звичайно, також зрозуміло, що інтенсивність бойових дій значно зросте, можливо, не одразу. Зараз для них програма мінімум, вона ж і максимум протягом місяця-двох, це втримати фронт, щоб зберегти ті території, які поки що є, залишаються окупованими. Ну, але паралельно, звичайно, кількість обстрілів важким озброєнням, ракетами, цими старими радянського зразку, авіаційні обстріли, вони, звичайно, будуть зростати. Максим Ялі додав, що згодом російська армія цілком може повторити спробу захопити Київ. Російський політичний емігрант, колишній аналітик партії «Єдина Росія» Леонід Власюк вважає, що Путін не готовий приймати поразку у війні з Україною і буде йти до кінця. Підписання цих документів і все, що відбувалося, можна розцінювати тільки як попытку уйти від пораження. Но зная характер действий Владимира Владимировича, поражение для него это недопустимо и смертельно, он пойдет до конца, к сожалению. И вот те угрозы, которые он делает про ядерное оружие, скорее всего, они возможны. Единственное, наверное, что может его остановить, это неисполнение приказа в одной из происходящих систем, либо государственный переворот. Радости особой, конечно, это вряд ли вызовет.
на сегодняшний день в России, и вот это вот ура-патриотическое выступление, которое у него было, оно вызовет еще более серьезные потрясения в экономике и ускорит отток будущих мобилизованных из России, и теперь уже, наверное, побегут окончательно все. Леонід Власюк зазначив, що Росія зараз перебуває на межі досить серйозних проблем. Только исключительно амбиции Владимира Путина. Конечно, там какой-то минимальный запрос общества существует, особенно в тех регионах, там, которые более-менее отсутствует образование и совсем отсутствуют деньги, не считая пьянка. Для них это, конечно, очень важно, такие большие деньги, которые выплачиваются в войну и за потерянных родственников. Но в данном случае здесь уже эта роль особо не сыграет. Страна находится на грани достаточно серьезных проблем. Украина побеждает, будут попытки шантажом, будут попытки давления ядерные, могут быть попытки ядерного использования ядерного оружия. Может быть, оно даже будет использовано. Но в данном случае это ускорит падение России и развал государства. Аналитик також зауважив, що у своїй промові Путін чітко визначив своїх ворогів. Преступление совершено, акты подписаны, выступление сделано, присутствие свидетелей, причем весь мир был этому свидетелем, это было сделано намеренно, были произнесены все необходимые угрозы, я внимательно слушал все, что он говорил, были произнесены все необходимые угрозы, были обозначены враги. Теперь он сжег за собой мосты все. У него теперь выхода нет, он либо должен сдаться, позорно, либо попытаться выиграть, либо умереть. Выиграть не получится, да, у него выбор небольшой, значит, остается умереть, потому что сдаться он не может. Он понимает, чем это для него закончится. Он пошел по пути Гитлера. Але вступ України до НАТО пришвидшить поразку Росії у війні, упевнений Леонід Власюк. А російський опозиційний політик, полковник ФСБ у відставці Геннадій Гудков вважає, що спроба анексії окупованих територій України лише погіршує становище Росії. Во-первых, ми знаємо з вами о призиві Зеленського, не призиві Зеленського, а заявлении Зеленського з начала, которое проследовало ще до этого подписания, що після этого подписания вообще ніяких переговорів. Тобто війна до кінця, до освобождения всіх окупованих територій. Це перше. То есть, таким образом, ну, теперь уже у Зеленского нет дороги назад, он это сделал публично, на глазах всего народа, значит, он будет это решение выполнять. То есть, Путин зачеркнул себе даже вот такую слабую, дохлую возможность сесть за стол мирных переговоров, а ему это очень нужно, чтобы сохранить свою власть. Он же об этом мечтает. Уже больше сейчас никакой нет задачи, кроме как выйти из войны, сохранить свою власть. Геннадій Гудков також вважає, що Путін шантажуватиме Україну і її союзників застосуванням ядерної зброї. Для нього це важливо мати бумажку, сослатися на якусь там конституцію, сослатися на доктрину безпеки, що якщо ви на нас нападаєте, ви створюєте нам екзистенціальну загрозу нашому существуванню, то в нашій доктрині, а ми свято виконуємо всі наші обов'язки, закони і конституцію, ми свято це робимо, і тому обов'язані ударити вас ядерним оружием. Вот имейте это в виду. Вот это вся возня для того, чтобы попытаться последнее делать это, шантажировать мир ядерным оружием. Применить, не применить, но шантажировать точно будет. Украина и НАТО готуются до відповіді Путіну на ядерні погрози, додав політик. Но раз Путин создает возможность шантажировать ядерным оружием, я думаю, что сейчас Украина и НАТО создадут возможность вот этой вот тоже, прикроемся бумажкой, Украина сейчас получит карту наступления в НАТО, а это уже почти членство. Так что Путин-то имея в виду, любой удар твой, это удар по НАТО. Вот мы тебе тоже говорим, ты своей доктриной прикрыл свое дерьмо, а мы тебе отвечаем, что у нас вот тоже есть, так сказать, такие правовые основания тебя шибануть всем, чем только можем и захотим. Також Геннадій Гудков припускає, що Путін за жодних обставин не передасть владу комусь іншому. То Путин зло из чадиады, который, так сказать, ведет Россию к гибели. Может ли ему быть альтернатива? Ну да, миллионов там 100 примерно может ему быть альтернатива. Любой лучше. Если вы говорите о том, что теперь может ли он передать власть кому-то, я в это не верю.
операции преемник никакой не будет. Но если он только вперед ногами не вынесет, или там не меняем состояние какого-нибудь, после какого-то апоплексического припадка. А так нет. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого. Російські війська продовжують завдавати авіаударів по ключових об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи аеродроми, військові частини, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну. І називає це спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини про Азов'я. Тримаємося. Ви слухали новини про Азов'я.